Шановні Państwo, до дziś не знана є докладна лічба офіцій. Ми не знаємо точну кількість всіх жертв Другої світової війни. Ми знаємо про приблизно 60 мільйонів людей, які втратили своє життя у результаті воєнних дій. В року 1944, хто вижили, вижили високою ціною. У 1944 році 18-річна жителька Закопане, яку схопили гестапо, вона сказала: «Мама, не плач за мною, ти завжди мене підтримуватимеш». Під впливом війни польський композитор створив пісню, тужливу пісню. Більш зворушливої пісні немає у польській історії. І ми послухаємо її у виконанні Олександри Кужах та оркестра «Міста Тихе».
За кілька хвилин розпочнеться 8 день мая. Ми день, настане 8 травня, день, коли ми перемогли. Помнік оборонців Вибрежжя для нас війну зі злом разом. Це символ богатирської ітчизни. Пам'ять, цей пам'ятник для нас всіх є символом героїчного захисту наших країн. І хай це місце стане місцем вшанування пам'яті всіх героїв, які загинули, їх сімей, всіх жертв Другої світової війни. Через хвилину від імені представників всіх націй та країн, які приїхали на церемонію, ми встанемо і віддамо шану. Компанія Пацкож на рамію. Броні! Презентуй броні! Направо Пацкож! Dla uczczenia Narodowego Dnia Zwycięstwa. Salut Щоб народовий. Вшанувати День перемоги. Національний салют. Компанія Пацкож на рамію. Броні! До ноги. Броні! Компанія Спочні. Шановні Państwo, президент Польської, президент Республіки Польща Броніслав Коморовський.
Шановні Państwo, пані та панове, в тим місці, ту, на у цьому місці, тут, ми 1 вересня 1939 року Шлезвік-Гольштайн пушки обвіщили початок Другої війни світової. Відзначили початок Другої світової війни. Попередила початок війни, до початку війни передувала співпраця двох тоталітарних режимів – нацистського та сталіністського. Символом цієї співпраці був договір 1939 року, який називався «Пакт Молотова-Ріббентропа». У світі його знають тут, як угода Сталіна та Гітлера. Польський жовніш тут розпочав валки. Польські солдати почали боротися точив до самого зброї в руках війни на заході і це продовжувалося до кінця війни на сході, на заході і у Африці. 1939 року до травня 1945. І тут я хочу віддати шану всім, хто боровся проти нацистської агресії, всім військам антинацистської коаліції, які уможливили перемогу 1945 року. Я також хочу вшанувати пам'ять всіх жертв цієї жахливої війни, незважаючи на те, з якої сторони барикади війни вони воювали. Місце, в якому ми знаходимося, увійшло в європейську історію ХХ століття двічі. Перше, як символ початку найбільшої трагедії Європи, після якої вона була надовго розділена. А по-друге, Гданськ увійшов у історію абсолютно інакше, шляхом мирної революції солідарності, яка народилася тут, солідарності, яка знищила постялтинський порядок всюди у Європі. Ми зустрічаємось на 70-й річниці кінця найжахливішої війни, яка розділила нашу цивілізацію, яка знищила віру, що людину веде моральний закон. Ми винесли дуже важливі уроки з травматичного досвіду війни у Варшаві, у могилах Бабього Яру та у всіх інших місцях, де була зроблена жахливий замах проти людства. Ці уроки мають бути невід'ємним елементом свідомості європейців. 70 років тому вся Європа святкувала кінець війни. Однак не для всіх у Європі день кінця війни означив перемогу. Не для всіх день кінця війни позначив початку еру свободи. Європа Західна. Але це було великим шоком для всіх. І тому Європа після десятків років посилення егоїзму повернулася до того, що об'єднувало, а не розділяло європейські нації, до спільних цінностей. Скоро після того у західній частині континенту цей процес почав приносити плоди з точки зору безпеки, яка базувалася на загальному процвітанні та співпраці з сусідами. Об'єднана Європа не була досягнена, і ми отримали війну. Це те, що оці засновники Європейського Союзу написали лише за 5 років після кінця Другої світової. І саме тому з впевненістю і відданістю вони створили європейську
установу, яка прагне розширення інтеграційного простору. І саме тому зі впевненістю та відданістю вони хотіли примирення націй після болючої історії та поліпшення стосунків між конфліктуючими сусідами. Вони дуже добре розуміли, що Європа тільки об'єднаною може стати Європою без воєн, що тільки об'єднана Європа стане, тільки у ній війна стане фізично неможливою. Ми, нації Центральної та Східної Європи, які тоді залишилися були залишені історією з іншого боку залізної завіси, ми теж змогли винести наші висновки з війни. Ми відчували себе ми відчували, що Сталін виніс інші висновки з результатів Другої світової. Для нього і для імперії, якою він керував, найважливіше було тримати геополітичний контроль над переможцями проти потім після Другої світової. І імперія та у імперії та у країнах, які від неї залежали, права та свобода людей були постійно порушені. І цей тоталітарний режим, який був найкраще описаний Оруелом, у ньому влада належала небагатьом, а інші, хто були незгодні, мали залишатися у концтаборах. У той самий час ця імперія завжди мала гроші на те, щоб подавляти своїх людей шляхом оманливої ідеології та воєнних парадів. Демонстрація влади була постійною, щоб створити рабство людей перед режимом. Але всепереборне бажання свободи, бажання бути частиною європейської сім'ї, дозволило цим сім'ям боротися проти імперії зла. Танки та ракети нічого не були варті проти сили безсильних. Сила безсильних виходила з віри у фундаментальні цінності, у гідність людини. І саме тому інтелектуали та робітники Гданську, Східного Берліну, Праги, Будапешту та багатьох інших міст опиралися тоталітарному режиму. Багато разів ці міста бачили кровопролиття і чули тупіт воєнних військових чобіт. Після 1999-го з розвитком європейської інтеграції ми змогли побудувати кращу об'єднану Європу. Європу, яка не тільки є безпечною та процвітаючою для націй, які в ній живуть, але Європу, яка також може поділитися своїми досягненнями з іншими, може показувати можливість співпрацювати та знаходити компроміс. Ця Європа також не вільна від внутрішніх напружень та криз. Той факт, що Європейський Союз залишається цікавим, підтверджується бажанням принаймні кількох наших східних сусідів, які хочуть жити за тими правилами, яких дотримуємось ми. Свобода завжди була і завжди буде заразною. Тож, варто згадати, що саме звідси, з Гданську, почалися в 1981 році дебати з солідарності.
І меседж людей Східної Європи був відправлений. Ця сила не могла бути задушена ні пропагандою, ні режимом, ні медіа так званого Східного блоку. Східне партнерство Європейського Союзу, до створення якого Польща доклала руки, може здійснити європейські мрії нації східного краю Європи. Дійсніше марення також і нинішню мрію. Ця мрія не може бути задушена для України та інших країн Східної Європи, якщо вони бажають цього. Вони стануть гостями у нашому спільному європейському домі. Війна, що точиться в Україні, показує, що приносить нам на згадку пам'ять про найжахливіші дні у історії Європи. Не респектуючи цивілізованих засад, Україну хочуть притиснути та впливати на неї сусіди. І перед нашими очами це відбувається, коли інша нація демонструє своє бажання об'єднатися з Європою та жити нормальним життям у гідності та мати великі свободи. І її потужніший сусід відповів їй силою, змінивши її кордони. Це не відбувалось у Європі з 1945 року. І тому для нас дуже важко відзначати тот факт, що 70 років тому закінчилась Друга світова війна в Європі. Досвід цих 70 років, а також попередніх років, доводить без всякого сумніву, що така практика не має бути можливою, що перед лицем таких подій Європа не має відступати. Вони є дуже шкідливими для миру. І ми не можемо не підтримати прагнення націй до самовизначення. Це не може бути зупинено новими поколіннями танків та ракет. І ті, хто демонструють такі наміри, мають зустріти наш сильний опір. А ті, хто є жертвами, хто хоче, вони не мають боятися одне одного. Вони гідні солідарності та нашої підтримки. Це також один з уроків нашої останніх 70 років нашої історії. І тому всі ми, що зібралися тут, маємо зобов'язання та відданість отут, в цьому місці, де почалася Друга світова війна. Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Дуже дякуємо, пане президенте. Всіх нас тут обecnych łączy ważna idea. Всі ми присутні тут сьогодні маємо дуже важливу спільну ідею. Ідею вільного світу та основоположних цінностей нашої спільної Європи. І зараз гімн Європейського Союзу буде виконаний оркестром «Тихе» та хором. Презентуй! Направо! Хана!
Дякуємо за прибуття гостям спеціальним сьогоднішньої урочистості, шефом офіційних за те, що ви прийшли, доєднались до нас. Ми б хотіли подякувати офіційним делегаціям, представникам польського парламенту та представникам місцевих парламентів. Дякуємо дуже учасникам цієї церемонії тут. Наше святкування, наша церемонія закінчилася. Церемонія вшанування пам'яті 70-ї річниці кінця Другої світової війни. Кожен у своїй у своєму житті має таке вестернплате. Своє завдання, яке вони він має виконати. І заради тих цінностей, які ви, яких ви маєте дотримуватись та захищати для себе і для інших. Звернув увагу на те, що о фундаментальних цінностях кожен з нас мусить пам'ятати. І фундаментальні цінності мають пам'ятатися всіма нами. До побачення.